цього так ідеш сюди, ця нога, виходить, трошки менше сюди йде. Тут також різні рани. На ліве око я не бачу взагалі. У лікарні налякана Анжела демонструє колоті рани на тілі. Око залите кров'ю, розбитий лоб. Поряд її чоловік не стримує сліз. Дякує Богу, що дружина і двоє маленьких дітей вижили. У будинок подружжя Лиги під час грози потрапила кульова блискавка. Оселю фактично розтрощило. Вдома була жінка з дітьми. Ростислав тільки-но повертався з роботи. Не доїхав кілька метрів, як гримнуло. Кинувся рятувати родину. Повністю в крові вона була. Це син доїжджав, четвертий годин доїхав, чують такий люб, такий звук, хлоп. Я прибігаю, заходжу, виходжу, забігаю, темно, нічого не видно. Ну, жінка стоїть, не відказує. Я їй показав там, вона каже. Блискавка влучила в цей кут будинку з такою силою, що підірвало дах, повилітали всі вікна. Діти дивом не постраждали. У той момент вони спали на дивані, їх врятувала ковдра. Більшість речей родини знищена. Оселя непридатна для життя. Удар наскільки великий був, що навіть бачу, що стеля підскочила. Тобто там і потолок репнутий, я сам заходив, дивився, то я думаю, там її тільки розбирати треба. Тож чиновники в Новому Стародубі шукатимуть інший будинок для родини. На це потрібно щонайменше 30 тисяч гривень. Гроші виділять із місцевого бюджету. Шукаю варіант. Будинки, якийсь будинок такий, щоб для сім'ї удобне. Причиною розряду кульової блискавки в будинку став мобільний, припускає Анжела. Адже коли увімкнула телефон, подивитися на час, все вибухнуло. Відкриваю телефон, відкриваю чехол і свист, різка така боль, вспишка. Тобто мене скинуло з ліжка, чую, діти плачуть. Цю версію підтримують експерти. Кажуть, кульова блискавка має десятки тисяч вольт потужності. Що вся родина вціліла – диво. Вкотре нагадують, у момент грози необхідно дотримуватися правил безпеки. Мобільний телефон є одним із пристроїв, який притягує блискавку. Тобто під час проходження грозового сезону закривати вікна, двері, повимикати треба електричні прилади. Не користуватися мобільним телефоном. І поки фахівці з'ясовують всі ймовірні причини вибуху, лікарі продовжують рятувати око жінки. Що з сітківкою, чи не розірвала, чи немає там відшарування, сьогодні ми зробимо ультразвукову діагностику, будемо це знати. Якщо з сітківкою все добре, то шанси в неї такі на прогрес і на видужання є. Марія Староста, Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Повалені дерева, пошкоджені будинки й автомобілі. Такі наслідки буревію, що пронісся Добровеличківкою минулими вихідними. Сильний вітер позносив покрівлі 5 житлових будинків, а також дах будівлі, де розміщена спортивна школа. Повалені дерева пошкодили 3 авто. За попередніми підрахунками, збитки становлять близько 50 тисяч гривень. Нині у селищі ліквідовують наслідки. Поки житлові будинки вже відремонтовано, сьогодні завершують відремонтувати покрівлі адміністративного будинку. Один автомобіль застрахований, то страховка покриє витрати на ремонт. А два автомобілі, три автомобілі всього пошкоджені. Два автомобілі написали власники заяви, але мали ще давати документи, що вони є. Ну, дійсно, власниками. Із селищного бюджету також, з матеріального резерву Добровичківської селищної ради планується ще виділити постраждалим будівельні матеріали. Вони вже їх отримали. На сучасний високоякісний апарат штучної вентиляції легень фірми «Гамильтон» передали в обласну лікарню від благодійного фонду «Турбота». Його заснував президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко. Апарат встановили у реанімаційному відділенні. Він сам вибирає режим, який потрібний для того, щоб допомогти людині саме в цей час. Раніше благодійний фонд відремонтував один із апаратів вентиляції легень обласної лікарні. Водночас замовив за кордону новий. Крім того, до нього фонд придбав монітор, який вимірює всі параметри організму, що потрібні для діагностики і лікування захворювань. А ще функціональне ліжко зі спеціальним матрацом. За допомогою панелі можна задати різні позиції ліжка. Це один із самих сучасних апаратів штучної вентиляції легень з усіма, якими тільки можливо, режимами вентиляції. І цінність його в тому, що він має два інтелектуальних режими. Коли апарат самостійно, як штучний інтелект, допомагає нам
скоригувати і підібрати адекватну респіраторну терапію хворому. Апарат має комплекс тривог, який сигналізує лікарям про стан пацієнта. Жовтий колір – потрібно звернути увагу і за можливості усунути причини сигналу. Якщо червоний – потрібно негайне втручання лікаря. Ну, наприклад, пацієнт дихав сам і з якихось причин перестав дихати. Апарат, він переключиться, він йому там дасть і кисень, і повітря, і об'єми, все, що треба. От. Але він почне сигналізувати, що з хворим щось не так. Очільниця обласної лікарні Лариса Андреєва каже, нині в закладі є 20 апаратів. Однак саме такого класу, як передали від благодійного фонду Сергія Кузьменка, єдиний в області. Ми хочемо сьогодні подякувати Сергію Анатолійовичу Кузьменку і благодійному фонду, які нам закупили це обладнання. Це соціально відповідальний бізнес на сьогоднішній день. Це дуже зручно і для нас, для медиків, тому що не все нам держава може закупити. На обладнання для обласної лікарні з благодійного фонду витратили 2,5 мільйони гривень. Обирати техніку допомагали самі лікарі. Коли в світі і в Україні виникла проблема, пов'язана із COVID-19, і, власне, всі шукали можливості, чим можна допомогти лікарям. Я також дуже багато спілкувався з нашими лікарями. Ми дійшли висновку, що потрібно все-таки зачекати декілька місяців, але замовити і привезти з Європи, з Швейцарії найсучасніше обладнання. Раніше апарати штучної вентиляції легень експертного класу передали в дитячу обласну та Олександрійську міську лікарні. Вони потрібні закладам не тільки під час пандемії коронавірусу. З їхньою допомогою зможуть лікувати травми легень і тяжкі пневмонії. Усього на обладнання для 3 лікарень витратили близько 5 мільйонів гривень. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Близько сотні працівників лікарні імені Лисенка сьогодні пікетували міську раду Знам'янки. Вийшли на акцію протесту через звільнення виконуючої обов'язки директора медзакладу Вікторії Сільман. Вікторія Володимирівна, яка б вона там не була, але вона зараз весь колектив поставила на те, щоб ми активно працювали, ізучали комп'ютери, ізучали все, що нам потрібно для передачі в НСЗУ, для того, щоб больниця заробляла гроші. Вот. Нас зараз просто взяли, підкосили, і ми не знаємо, що далі буде. Розпорядження міський голова Сергій Філіпенко підписав минулої п'ятниці, а заразом призначив нового очільника лікарні – травматолога Петра Іванова. Колектив медзакладу рішенню обурився, в суботу екстрено провів збори, а сьогодні працівники лікарні пішли до міського голови. Вимагали повернути на посаду звільнену Вікторію Сільман і терміново призначити дату проведення засідання конкурсної комісії з виборів директора медзакладу. Ви з колективом спілкувалися? Я раз і підпоняли. Ви не в темі взагалі. Ви не вникали взагалі в ці справи. Розумієте, Сергій Іванович? Медикам міський голова Сергій Філіпенко заявив, що прийняте рішення не змінить. Упродовж дня журналісти CBN неодноразово намагалися зв'язатися з очільником Знам'янки, аби почути його позицію. Втім, ані на повідомлення, ані на телефонні дзвінки він не відповідав. За умовами співпраці з Національною службою здоров'я, зміна керівника медзакладу має відбутися тільки з попередженням за місяць. Інакше це може викликати затримки у перерахунку коштів лікарні за надані пацієнтам послуги. Це також намагалися донести очільнику Знам'янки працівники міської лікарні. Ще одну спробу виправити ситуацію медики зроблять у четвер. На 18 червня запланована сесія міськради. Олена Данилишин, Оксана Войчишина, Олег Рубан, телевізійні новини CBN. Результати експертизи нещасного випадку на Новокостянтинівській шахті, що в Маловисківському районі, відомі. Втім, винних поки нема. Про це CBN повідомив тимчасово виконуючий обов'язки керівника управління Держпраці в області Віталій Заніздра. Трагедія сталася наприкінці травня. Тоді 9 шахтарів постраждали внаслідок технічної несправності кліті, на якій вони піднімалися на поверхню. Несправність обладнання підтвердили експерти. Ймовірною причиною настання даного нещасного випадку було вихід із ладу направляючого башмака, який вступив у щеплення із дискобою бріара через попадання інородного тіла між направляючим башмаком і направляючим. Говорити про винних у настанні даного нещасного випадку краще зарано, проводиться розслідування.
Новий пасажирський маршрут Арнаутове-101 мікрорайону Кропивницькому запрацює уже в серпні. Обслуговуватимуть його 2 автобуси. Кожен вартує 3 мільйони гривень. Придбали їх цьогоріч коштом міського бюджету. Прямуємо на мікрорайон Арнаутово-Никанорівка для того, щоб протестувати новий автобусний маршрут, який планується запровадити для сполучення мікрорайону Арнаутово-Никанорівка району телецентру, вулиці Яновського, Критий ринок, автостанція номер 2 і далі кінцева пропонується біля гіпермаркету «Епіцентр». Жителі Арнаутового і Никанорівки скаржаться, в їхньому мікрорайоні бракує автобусів. Дістатися комунальним транспортом до старого автовокзалу чи обласної лікарні без пересадок неможливо, а маршрутки маломіські і в занедбаному стані. Треба. І якби ще й пустили не тільки на Лелеківку, а щоб пустили на 101 мікрорайон, туди на оптовий ринок на Балашівку, по кругу, там стара валка, ну і що. Це була б красота для нас. А от уже на 101 мікрорайон маршрути, ці маршруточки маленькі ходять, вони просто вже не практичні. По-перше, що не те. Старі і боїшся їхати, як кажуть, можеш ногами по дну ходити або у двері випасти. Сьогодні комунальний перевізник у тестовому режимі відпрацював маршрут. Довжина складатиме 10 кілометрів. Одне коло автобус здійснюватиме протягом 45 хвилин. Проте маршрут передбачає складні маневри, констатує водій. Це повороти на Бобринецький шлях із Садової на Яновського. Там, на його думку, бракує світлофорів. Третій момент – це поворот біля Критого ринку, біля старого автовокзалу. Ось там світофор є, але там бажана стрілка наліво, тому що дуже багато транспорту йде прямо, і якщо там, наприклад, багато машин повертає наліво, то можна довго простояти в черзі, щоб повернути наліво. Тобто можуть з'явитися складнення, коли можна не вкластися в графік. Автобуси обладнають системою відеоспостереження, кнопкою термінового виклику поліції та системою GPS-навігації. Анна Гончаренко, телевізійні новини, CBN. За даними синоптиків, у вівторок, 16 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, грози, місцями град. Вітер східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень під час грози шквал 15-20 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 24 до 29 градусів тепла. Вночі 14-19 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 26 до 28 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.